Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам процес виготовлення натурального тоніку для жирної та проблемної шкіри обличчя, який буде завужувати пори, а також знімати подразнення з почервонілої та роздратованої шкіри. А правильно підібрані косметичні інгредієнти будуть зменшувати кількість прыщів та вугрів завдяки їх антимікробним властивостям. Додивляйтесь відео до кінця, щоб дізнатись цікаві факти про створення натуральної косметики своїми руками. А також обов'язково нажимайте лайк цьому відео і поширюйте його між іншими кремоварами. З вами Олена, канал Косметична кухня Б'ють, і я починаю приготування. Зараз на моєму столі ви бачите необхідні для приготування тоніку косметичні інгредієнти, купити які можна в інтернет-магазині Б'ють з доставкою по Україні та в інші країни світу. А також не забувайте читати блог від Б'ють, де ми публікуємо цікаві статті про виготовлення косметики своїми руками. І так, починаємо приготування, і я обіцяю вам, що це буде дуже швидко та легко. Для початку я беру стакан, в якому вже відміряно 88% дистильованої води, і в ній я буду розчиняти всі інгредієнти. Першим я додам зволожуючий компонент Акваксил 2%, адже зволоження дуже важливо навіть для жирної шкіри обличчя. Потім я додаю пентелен гліколь 2%, який збільшує зволожуючі та антимікробні властивості тоніку. Додавання цього компоненту формули дозволяє вам зменшувати кількість консерванту. Тепер я додаю консервант Auxil K712 1%. Це мій улюблений консервант для виготовлення тоніків, тонерів та сироваток. Простий в роботі та головне – екосертифікований консервант. Далі я розмішую всі компоненти за допомогою ложки і переходжу до найголовнішого етапу. Але перш ніж я розповім про підібрані мною інгредієнти, хочу нагадати вам, що ваш лайк та коментар під відео – це найкраща винагорода для мене. Я дуже вдячна кожному, хто дивиться мої відеоуроки. І так, найцікавіша частина відео. Спершу я додаю рослину саліцилову кислоту 2%, яка надає шкірі протизапальну, антисептичну, ранозагоювальну та антимікробну дію і разом з цим володіє легкою відлущуючою дією. Я додаю всього 2%, але якщо проблема жирності і прищів яскраво виражена, ви можете пробувати збільшувати відсоток саліцилової кислоти до 3 чи 4%. Далі я додам чудовий компонент PoreWay, також 2%. Саме цей компонент зменшує надлишкове вироблення шкірного сала, зменшує розширені пори та надає шкірі матовість. І останнім я додаю екстракт равлика під назвою поліхексілан 3%. Дуже популярний інгредієнт як в Кореї, так і в Україні. Цей компонент містить в своєму складі багато натурального алантоїну, вітамінів та мукополісахаридів. І все це разом надає шкірі протизапальну, антибактеріальну дію, регенеруючу та нормалізуючу дію на шкіру. Цей екстракт достатньо універсальний, адже він також стимулює відтворення нових клітин, зменшує глибину рубців, в тому числі і від прищів та акне. Отже, ми додали всі компоненти, після чого розмішуємо їх у воді. І в кінці вимірюємо рівень pH, який в мене вийшов приблизно 5 та 9. Для жирної шкіри краще коригувати кислотність трішки нижче, ніж 5,5. Тобто ви можете опустити рівень кислотності навіть до показників 5,0 за вашим бажанням. Зниження рівня кислотності цього тоніку я роблю за допомогою 10% розчину молочної кислоти. І після коригування переливаємо тонік у флакон. Але тут я хочу зробити також маленьку ремарочку, що цей тонік може мати будь-який pH, який нижче, ніж 5,5. Тому що консервант Auxil K712 ефективний тільки при рівні кислотності готового засобу 5,5 та нижче. Також хочу сказати цікавий факт. Якщо в цей рецепт додати загущувач, скажімо, 1,5% пребіолін чи 2% сулагум AX, ви отримаєте готову сироватку. Ось так все легко і просто. Дякую вам за перегляд моїх відео і дуже чекаю на ваш досвід роботи з компонентами, які я використовувала в цій формулі. Переходьте дивитись інші відеоуроки і до зустрічі вже через тиждень.